В ангарі сміттєсортувальна лінія, це десь складає вона в середньому, ну, метрів 10 десь довжини. На ній стоїть одна зміна, це 8 чоловік. Ми працюємо в дві зміни від 5 тонн, вже відсортованого сміття маю на увазі, від 5 тонн, 5, 6, 7 тонн, як коли виходить. Ми відсортовуємо це ПЕТ-пляшка, скляна посудина, папір, потім плівка поліетиленова, метал і так далі. Але, відповідно, багато є побутового сміття, яке не підлягає потім ні переробці, але не є вторинною сировиною. І воно просто вже викидається, відповідно, через лінію йде на машини і так само на полігоні захоронюється. Ось сміття приходить, воно висипається із сміттєвозів на площадку. З площадки закидається на лінію первичну. І йде по первичній лінії, піднімається, заходить в ангар. В ангарі, відповідно, люди стоять. І вже сортують повністю. Ну, сміттєсортувальна лінія. З неї люди відповідно відсортовують і подається сюди. Тут воно сортується вже по кольорах, тому що ну, покупці вимагають, щоб було посортовано по кольорах. Отак, да. Перше місце це он. Займає скло. Бачите? Скло так само відсортовується, береться прозоре скло і кольорове скло. Воно б'ється. І після того великим тонажними автомобілями покупці самі приїжджають до нас і забирають його.